Вітаю вас на каналі Оленка Вишиває і запрошую переглянути мій вишивальний щоденник. Хочу привітати вас ось такими ніжними, прекрасними весняними квітами, не дивлячись на те, що сьогодні тільки 16 лютого, має ось таку красу. Перші цього року тюльпани. Обираємо мені перше завдання вишивальної рулетки на наступний вишивальний період. Так, цікаво. Так, і це буде процес о Christmas Tree по схемі від Lavender and Lace. Дуже давно я його не вишивала, здається, ще у вересні останній раз він мені випадав. Більше його до рук не брала. Що ж, ну тут буде зовсім небагато хрестиків, але я думаю, все одно добре, що я зможу взяти і трішки повишивати цих чудових діток. Ось на такому етапі зараз моя робота. Таким буде кінцевий результат, всім відомий сюжет, дуже гарна вишивка. Ну, а я свою роботу вишиваю згідно з довідничком, який я вам зараз покажу. Заодно, ось тут зібрана інформація по цьому процесу. Розмір є 239 на 138 хрестиків, 34 кольори ниток. Можете бачити, коли я її розпочала. Це один із моїх найдавніших процесів, травень 18-го року. Хоча не такий давній, як ось оцей, приблизно до 2005 року початок. Тож, заодно я вже вам покажу, що я зібрала тут в цій книжечці всі свої процеси. Тут є інформація, матеріал, якими вишивається, розмір, кількість кольорів, звідки схема. Ось тут всі мої процеси. Роздрукувала собі картиночки, щоправда, на чорно-білому принтері. Ну, і бачите, така моя дитяча творчість, але щось мені було натхнення і захотілося зробити дещо подібне. Ось тут записані всі мої процеси, я буду потім записувати фініш. І буду мати ось таку зібрану в одному місці важливу інформацію, як на мене. Тож повернемося до мого процесу у Christmas Tree. Вишивається робота на тканині приблизно 50-го каунту в одну ниточку муліне. Можете порівняти, наскільки відрізняються хрестики на пластиковій канві приблизно 14-го каунту. Хоча десь я чула інформацію, що насправді це 16-й каунт, ну, але все одно видно, наскільки ж тут дрібніші хрестики на цій тканині виходять. Дуже така ювелірна робота, складно вишивається, тому я беру її досить рідко. Ну і завдяки грі в рулетку все ж таки помалу цей процес просувається. Вже бачите, залишилося завершити прикрашання ялиночки, завершити хлопчика, вишити бантик дівчинці і рамочку довкола них. І обираємо друге завдання вишивальної рулетки. Дуже цікаво, що ж це буде. Може дятлик? Ні. Це буде процес на пластику, іграшка, тільки не на ялинку, а весняна прикраса. Подивимося, скільки тут буде хрестиків. Я забула змінити картинку на рулеці, і так уже є іграшка на ялинку. Так, ну що ж, це досить багато, 900 хрестиків. Я навіть думаю, що, можливо, цей процес буде завершений. Вишивався він в мене лише один день. І це ось такий мій початок. Я назвала цю іграшку «Пташиний будиночок». А в результаті має вийти ось така чудова, гарненька, зелененька пташечка. Ну, наразі в мене тут трошки більше за 100 хрестиків, тож буду із задоволенням просувати і, напевно, завершувати цей процес. А тепер обираємо третє завдання вишивальної рулетки. Дуже цікаво, що це буде. Так, невже це буде знову прогулянка? Так, це буде прогулянка у місто. Вже другий раз мені випадає ця робота. Очевидно, процес розпочатий до 2005 року дуже хоче бути завершеним. Так, ого, 1000
хрестиків, тобто мені потрібно буде вишити 2000 гобеленових стібків, оскільки я вишиваю цю роботу на гобеленовій сітці. Нагадаю вам, це, я думаю, всім відомо, що це схема Dimensions, так, а я вишиваю ось так по-своєму, все повністю гобеленовим стібком на гобеленовій сітці. Ну і наразі мені потрібно зашивати небо. В оригіналі це вишивається на темно-синій тканині, а мені потрібно небо зашити. І ось тут ще зверху є трошки гілочок, ну і, звичайно ж, багато бекстічу. Ось така гарна робота буде. Надіюся, що мені виправлять її в багетці, зможуть натягнути. І ця робота буде прикрашати мої стіни. Що ж, всі процеси обрані, і я з задоволенням іду вишивати. Подивимося, що в мене вийде в кінці відео. Звуки весни. Хоча небо похмуре, але відчувається, що весна вже зовсім скоро. Хочу показати вам просування у маминій вишивці. Ось так на зараз виглядає її робота. Таким буде кінцевий результат. Прекрасний пейзаж. Розмір є 600×430 півхрестиків. Вишивається гобеленовим стібком, ниточками ДМЦ. Мама вишиває в розвороті, оскільки вишивка не вміщується в найбільшу раму від арабески, ширина якої 56 см. І ось так, правильне положення цієї картини. Я думаю, видно, як уже там всередині галявинка вимальовується, стовбури дерев, ось тут зліва берізка, стовбур берези. Загалом мами вже вишито 10,6% роботи. Звичайно, ще вишивати і вишивати, але виходить ось така надзвичайна краса. Яскраві фарби, дуже гарна робота. Ну, ті, хто вишивають природу, я думаю, розуміють, наскільки складно, особливо в багатобарному процесі, вишивати ось такий сюжет. Але виходить надзвичайно гарно. А тепер хочу запропонувати вам переглянути зі мною ще один номер старенького журналу «Анна» польською мовою за жовтень 1997 року. В минулому відео дуже було багато приємних коментарів, дівчатам цікаво дивитися старенькі журнальчики. Тож давайте з вами погортаємо один з таких журналів. Тут так само дуже багато різних виробів прикладних. Є в'язання гачком, ось такі скатертинки, ось така серветка простенька, вишита хрестиком. Ще така фіраночка, філейне в'язання. Тут такі ідеї, напевно, розпис по тканині, такі скатертини. Ну, тема осінь, тому що журнал осінній. Дивіться, які цікаві подушки атласні, пошиті у формі листочків. Дуже гарні. До речі, навіть можна таке зробити. Така брошка, вишита гобеленовим стібком. Аплікації з листочків. Тут так само якісь такі сюжети на тему осені. Знову ж таки, філейне в'язання гачком. Такі гарненькі серветки. Далі теж дуже цікава скатертина. Поєднання мережева із тканиною. Такі клітиночки. Взагалі, ось таке в'язання схоже на брюхське мережево. Ось там у верхньому лівому кутку є серветка. І якраз ось таку серветку я вам і хочу показати. Колись я її вив'язала з допомогою цього журналу. Вона мені дуже подобається і дуже цікава. Бачите, в чому тут суть? Вив'язується така смужка стовпчиками. І поступово, в'яжучи її, ми з'єднюємо різними стовпчиками, повітряними петлями, з'єднюємо цю смужку і утворюється ось таке мереживо, схоже на брюхське мереживо. Далі ще ось такі серветочки, така кайма сплетена. Ну, а далі тут йде вишивка хрестиком, ось такі гарненькі сюжети для кухні, для серветок з овочами. Ось така гарна подушка з цибулею. Дивіться, навіть ну, так досить гарно, така художня схема, багато відтінків. Тут грибочки, якісь рушнички, мішечки з грибочками. Ось такі цікаві рамочки
які дуже гарно підходять до таких сюжетів. Для тих, хто полюбляє гриби, може бути дуже цікаво. Ось такий гриб. Далі ще ось дуже такі гарні фіраночки для шафи в техніці філейного в'язання з якимось кропом або просто з такою травкою. Далі тут нам розповідають про техніку філейної вишивки. І тут я так само хочу зупинитися і показати вам серветочку, коли я колись дуже-дуже давно вишивала саме в такій техніці. Це така досить кропітка, складна робота, коли витягуються ниточки із тканини, залишається сітка, яка обшивається, і в подальшому по цій сітці виконується вишивка ось таким настилом. Так само обробляються краї. У мене є окреме відео, присвячене такій вишивці, там я показую велику скатертину, яку вишивала моя мама в такій техніці. І можете перейти переглянути це відео. В ньому досить багато переглядів. Далі тут в нас є зразки Ришельє, так само хардангер. До речі, я вишивала в таку серветку, а хардангеру боюся. Ну, не те, що боюся, але все, руки не доходять спробувати, але дуже хочеться. Мені здається, що, в принципі, це має бути дещо легше. Ось такі сюжети хрестиком тут є. Такі якісь лісові, тут зайчики, різні тварини. З пташками дуже гарні сюжети. Ось такий семплер, закладинка для книги з пташками, ось така стрічка. Можна їх окремо вишити або разом. Ось такі орнаменти хрестиком, досить простенькі. Якась народна вишивка, розповідають нам про народну польську вишивку. Далі тут є ось такі тваринки, сплетені гачком. Опис до них можна таке зробити. Ось така ковдра в техніці patchwork. Так само є викрійки. І ось така гарна картина. Тут вона виконана гобеленовим стіпком. Такий осінній пейзаж. І зараз я вам покажу, як виглядає ця картина у нас. Моя мама її вишила колись. І вийшла ось така краса. І мені здається, що це зовсім не осінь, а справжня таки весна. Подивіться, які тут гарні відтіночки. Відтінки мама підбирала сама, вишивала ниточками ДМЦ, із, можливо, не тільки ДМЦ, але й якимись іншими ниточками із запасів. Кольори вона сама підбирала, тому що ключа, наскільки я пам'ятаю, там в журналі не було. І вийшов ось такий гарний пейзаж, ніжний, з якоюсь річечкою. Здається, що тут така ніжна зелень. Ну, як на мене, зовсім не те, що в журналі. Далі тут є ще ось такі різні пташечки. Якась тут серія, можна таку скатертину з пташечками вишити. Очевидно, в кожному номері була окрема схемка. Ну і все, на цьому журнал завершується. Маю надію, що ви так само, як і я, почерпнули натхнення. У мене вже 29 лютого, останній день зими, і прийшов час показати вам, що ж я навишивала у своїх завданнях, по своїх завданнях вишивальної рулетки. І перше, що я хочу вам показати, це мій процес у Christmas Tree. Вишивала я його 2 дні і вишила 276 хрестиків. Я думаю, ви помітите, що з'явилися іграшки на ялиночці, всі жовтенькі, всі блакитні іграшки. І залишилось мені повишивати лише свічечки та блискучі такі ще зірочки. Ну і, звичайно ж, продовжувати інші елементи вишивати. Але наразі ялиночка вже майже-майже прикрашена. Ось так зблизька вам покажу ці хрестики. Мені надзвичайно подобається результат, зараз таке гарне освітлення, гарно передаються кольори на цій роботі. Такий смачний, можна сказати, сюжет. От дивлюся і хочеться вишивати. Наступним, що я вишивала, це був процес прогулянка у місто. Вишивався він в мене досить довго і... Я думаю, видно, скільки я тут навишивала. Вишила 2012 півхрестиків.
зайняло в мене це 5 днів. І маю ось такі просування. Дуже добре просунулася ця робота. І вже недалеко і фініш. Так само дуже гарно зараз передаються кольори. Мені дуже подобається, як в кадрі зараз виглядає ця вишивка. І третє завдання вишивальної рулетки – це була моя пташечка, пташиний будиночок. І, звичайно ж, я маю фініш. Потрібно було вишити 900 хрестиків, а в мене вишилося 875. Просто вони завершилися. Вийшла в мене ось така гарненька зелененька пташечка. Подивіться, які тут квіточки. Дуже гарна вийшла робота. Дуже вона мені подобається. Додає весняного настрою. Завтра в нас перший день весни. Треба буде вирізати цю роботу, оформити її. І буде чим створювати собі весняний настрій, прикрашати оселю. Тож маю ось такі результати. Хочу ще раз показати вам, наскільки відрізняються стіпки на різних основах. Бачите, тут вінілова канва 16-го чи 14-го каунту. Ось тут дрібнесенькі хрестики на оцій моїй тканині, яка не призначена для вишивки. Ну, тут, напевно, навіть дрібніше, ніж 50-й каунт, тому що хрестики через дві ниточки виходять менше, ніж гобеленовий стібок на 25-му каунті гобеленової сітки. Ну і загалом маю ось такі результати. Подивіться, які гарні у мене процеси, які гарні вишивки. Я дуже рада, що змогла сьогодні записати відео, поділитися з вами своїм натхненням, своїми результатами. Ну і на цьому я буду завершувати. Бажаю всім гарного настрою, як завжди, натхнення, успіхів, тепла, миру в душі, весняного настрою. Тримаємося, і все обов'язково у нас буде добре. До наступних зустрічей у наступних моїх відео.